переконаний, що і в Хмельницькому також буде своя ізюминка. Все над цим працює міська рада, ми обов'язково допоможемо себе відустити з ідеями, з креативом. І якщо там місто Кам'янець-Подільський бере, скажімо так, більше свою там колоритністю історичною, туристичною, то я думаю, що навпаки, Хмельницький більш таким сучасним містом і з акцентом на якісь на сучасні шлюбні церемонії, цікаві креативні проекти. І саме така ціль ставиться, я думаю, що ви досягнуто буде.